кіно мій дебют був у 2000 році. Це був фільм Леся Спиридоновича Янчука «Нескорений». Я зіграла першу свою кіноработу зв'язкову Нусю з таким чудовим українським актором Григорієм Гладієм, який для мене був авторитетом. Минулого року мене тішить те, що на молодості був фільм визначений і навіть отримав суму на постпродакшн. Це Антоніо Лукіч дебют «Мої думки тихі». Чому я це кажу? Тому що я там граю головну роль. І тому це мене дуже сильно схвилювало. На міжнародному фестивалі це буде дебют як члена журі. Буду як акторка звертати увагу, перш за все, органічно моя природа буде відгукуватися на акторські роботи. Мене цікавить драматургія, тобто сценарії. Мені б хотілося, щоб їх було більше і щоб наші молоді сценаристи так само були присутні. Тому що Україна потребує хороших сценаріїв. Звичайно, я хочу подивитися, чим сьогодні живуть ті країни, які представлять свої картини, які боліві точки в них. Молодість все-таки має якусь креативність у відборі молодих. І от, власне, ці молоді, які йдуть, вони цікаві, що вони несуть на завтра. Отож, запрошую всіх на молодість, особливо молодих. Молодість – це фестиваль, це цікаво, це те, що вас наситить. Те, що ви не побачите, зазвичай, можливо, на телеканалах, але ви можете побачити це під час фестивалю, ті фільми, які представляють молоді люди з різних країн. Чекаю, Ірма.